Мільйонер із Нетрів, який заробив свої статки, очолюючи одну з найбільших терористичних організацій світу. Ізмаїл Ганія – голова політичного бюро «Хамас», так званого руху ісламського опору. Він був очевидцем створення угрупування та згодом очолив його, заробляючи мільйони тільки на контрабанді та відкатах. Проте ким був Ганія до створення організації та як із сина біженців перетворився на мільйонера? Ізмаїл Ганія народився 29 січня 1963 року в таборі палестинських біженців в секторі Гази. Його батьки залишили місто Джура на півдні Ізраїлю під час арабо-ізраїльської війни. У секторі Гази сім'я жила на щомісячні виплати Агентства ООН у справах палестинських біженців. У 20-річному віці Ганія вступив до Ісламського університету Гази, де вивчав арабську літературу. Саме там майбутній політик приєднався до Ісламського студентського блоку, який був однією з базових організацій для створення «Хамас». За час навчання Ганія зблизився з засновником і духовним лідером організації Ахмедом Ясиною та став його близьким помічником, а через 10 років очолив його офіс. Щоправда, до того довелося пройти нелегкий шлях ненависника ізраїльської держави та борця за Палестину. За антиізраїльські виступи Ганію заарештовували тричі. Останній раз ув'язнення тривало близько 3 років і закінчилося виселенням ще на 1 рік до Південного Лівану. Та, схоже, все це навпаки зміцнило авторитет майбутнього лідера руху опору. Партія «Хамас» ставала все більш популярною серед палестинців у середині 2000-х. На початку 2006-го рух на чолі з Ганією отримав більшість місць у Палестинській законодавчій раді, а сам він став прем'єр-міністром та сформував новий уряд. Та вже наступного року президент країни Махмуд Аббас відправив Ганію у відставку, а прем'єр-міністром призначив Салама Фаяда. Проте Ісмаїл визнав це рішення неконституційним та продовжив працювати. З того часу в Палестині фактично діяли 2 уряди. Опозиційною «Хамас» була партія «Фатх». Мирну угоду сторони уклали лише навесні 2011-го. До того часу Ганія заробив мільйонні статки. Контроль над більшістю фінансових потоків у Газі допоміг йому та іншим високопосадовцям забезпечити собі щасливе майбутнє. Ймовірно, частину коштів вдалося отримати за рахунок ввезення контрабанди. Також гроші могли надходити і у вигляді пожертв з рахунків благодійних фондів, які мали б покращити життя бідних жителів Гази. Поки одні були на межі виживання, Ганія все більше віддалявся від проблем звичайного народу. Приміром, 2010 року він витратив 4 мільйони доларів на купівлю ділянки землі на узбережжі Гази. Цікаво, що саме там він провів своє бідне дитинство в таборі для біженців. Покупку оформив на свого зятя, як і більшість іншої нерухомості. Також лідер «Хамас» придбав кілька квартир, віл і будинків в секторі Гази, які реєстрував на імена 13 своїх дітей. 2019 року Ганія переїхав до Катару, що ще більше розгнівало його прихильників. Відеозвернення з дорогих готелів, зустрічі із іншими лідерами «Хамас» у стилі арабських шейхів та фото світського життя неабияк обурюють жителів Гази і донині, особливо після нападу на Ізраїль. Поки Цахал нищить терористів, Ганія разом з іншими лідерами угруповання нібито займається пошуком міжнародної підтримки та не думає повертатися. Нещодавно ізраїльські сили оборони заявили, що атакували його будинок в Газі. Відомо, що маєток використовували як інфраструктуру терору і як місце зустрічі вищих посадових осіб організації. Попри публічну діяльність, про особисте життя Ісмаїла відомо небагато. Він одружений на Амаль Ганії. Кажуть, що це його двоюрідна сестра. Вони відсвяткували весілля, коли обом було по 16 років. Заради особистого життя дівчина кинула навчання та стала домогосподаркою. Їхній старший син, Абдель Салам, народився у 1981 році. Нині він очолює Раду з питань спорту у Газі та є членом Вищої ради у справах молоді та спорту. Відомо, що чоловік нерідко зловживає своєю владою та користується відомим прізвищем батька. Найбагатшим серед синів вважають Мааза. Його називають батьком нерухомості. Видання «Елаф» з посиланням на обізнане палестинське джерело повідомило, що він отримав турецький паспорт та має можливість безперешкодно покидати Газу, виїжджати за кордон та інвестувати в нерухомість у Туреччині. Також журналісти стверджують, що Мааз та інші сини родини Ганії полюбляють добре розважатися за кордоном, вживають алкоголь і зраджують своїх дружин у розкішних нічних клубах.
Схоже, навіть дитинство, яке прожив Ізмаїл Ганнія на виплати для біженців, вже не нагадує йому про проблеми звичайних людей. Мільйонні статки, зароблені на смертях, все більше віддаляють його від реальності, а терористична верхівка Хамас, до якої він входить, перетворюється на закритий клуб мільярдерів.